Невдовзі Івано-Франківськом курсуватиме десяток тролейбусів німецького машинобудівного концерну МАН. Вже зараз на дорогах міста тролейбусники випробовують один такий у тестовому режимі. По мірі можливості дивимося на них, пробуємо, експлуатуємо для того, щоб знати, наскільки ми зможемо справлятися з цією технікою в разі, якщо вона буде придбана. Для того, щоб придбати німецькі вживані тролейбуси вартістю близько півмільйона гривень за одиницю, місту доведеться брати кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку. Проте альтернативи немає, адже рухомий склад тролейбусного парку потребує оновлення, каже міський голова Руслан Марцінків. Нам потрібен сучасний комунальний транспорт, нам потрібно витісняти нашим приватний транспорт, частка комунального транспорту в перевезеннях повинна зростати, а без оновленого на наших транспортних засобів цього неможливо зробити. Тролейбусу, який тестують у Франківську, вже 20 років. Проте електротранспортники кажуть, що машина в доброму стані, сучасна, зручна і пристосована до перевезення пасажирів з обмеженими можливостями. Хороша техніка, на перше враження, легке в керуванні. Скажемо, прицеп, він йде за передніми колесами, зад він зрізаний, так що проблем, взагалі, на перше враження, приємно, гарно працювати. Економить електроенергії, він маневреніший, немає заносу, як такого, є антиблокувальна система, є АБС. Ще в липні тролейбус їздив вулицями австрійського Зальцбурга, а якщо технічні характеристики влаштують електротранспортників, то з нового року він кататиме прикарпатських пасажирів.